Rainbow Family. Вітаю вас на 2014 року. В цьому новому році бажаємо вам нових перемог, нових досягнень. Також бажаємо вам успішно розвиватися в плані. Адже інтелектуальний розвиток – це є основа. Фізична сила без інтелектуального розвитку – ніщо. Також не забувайте про тренування. Тренування повинні бути хардкорними. А зараз ми пропонуємо вам переглянути нашу короткометражку за програмою Діда Мороза. Продовжуємо програму Діда Мороза і їдемо в Буколоночку. Районний прокурор пригал судді з портфелем. Суддя обряд одел, ліниво начал тему. Пристаньте, господа, здесь слушається дело. Фамилия моя знакома в этих стенах. А для вас я никто, как и вы для меня. Я плюю на закон, вы меня в лагеря. А для вас я никто, сколько было таких. Розглядіть мою жизнь не смогли. Опа, кандидат. Кандидат в кандидаты, да? Мастер с понтом. Два пассажира. Пассажиры. Rockin' around Christmas tree at the Christmas party hop. Mistletoe hung where you can't see, and the kapuka has to stop. Rockin' around Christmas tree at the Christmas
хороша. Чисто. Ну і як? Вода чистенька, капець. І сиди там, блядь. Що там вже ці робиш? Я дробойок, що там із нами зв'язався. Сиди давай. Everyone dancing merrily in the new old-fashioned way. Holiday.